Перша дитяча смерть від коронавірусу на Кіровоградщині. Підозрюваний зізнався, що вбив дівчину в малій висці. Та скільки ще кропивничанам доведеться терпіти затори у години пік? Про це детальніше говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю вас. 11-місячна дівчинка померла від ускладнень коронавірусу на Кіровоградщині. Це перша дитяча смерть від ковіду в області. Захворіла дитина у селі Захарівка Новоукраїнського району майже 3 тижні тому. Лікували від бронхіту спочатку вдома, потім у центральній районній лікарні. Після погіршення стану дівчинку перевели у дитячу обласну. В неї розвинулось запалення мозку, енцефаліт. Малечу з підтвердженням ковід перевезли в реанімацію міської інфекційної лікарні Кропивницького. Дитина поступила з діагнозом підтвердженої коронавірусної хвороби, менінгоенцефаліт нез'ясованого генезу, кома 1-2, набряк головного мозку, судомний синдром. Дитині надавалася медична допомога, але на етапі нашої лікарні вже ми мали важкий стан, підтверджений діагноз. Придавило ковшем 2 гірників під час ремонтних робіт на Смолінській шахті. Сталося це 5 листопада близько 6 години вечора. Шахтарі працювали під землею на глибині 640 метрів. Там ремонтували навантажувальну машину. 46-річний чоловік загинув на місці. У нього залишились дружина і 4-річний син. Ще один працівник травмувався. Його обстежують в Маловисківській районній лікарні. Під час ремонтних робіт на техніці його придавило ковшом. З ним був ще один робітник, який залишився живий, травми не серйозні. По итогам розслідування фонд соціального страхування буде виплачувати ежемісячне пособие згідно законодавства. Значить, согласно колективного договору, ці затрати, зв'язані з похованням адміністрації Смолинської шахти, профсоюзний комітет надає допомогу в організації всього цього. Порушено кримінальне провадження за ознаками статті 271 Кримінального кодексу України. Порушення правил техніки безпеки. Проводиться розслідування. Відповідальність позбавлення або обмеження волі від 5 до 7 років. Підозрюваного у вбивстві 22-річної дівчини в Малій Висці затримали правоохоронці. Зникла вона 1 листопада. Тоді ж увечері її тіло з ознаками насильницької смерті знайшли на території закритої школи у ямі під блоками. Ймовірного вбивцю зафіксували камери відеоспостереження. До злочину виявився причетний 23-річний, раніше несудимий житель сусіднього району. Він нещодавно оселився в Малій Висці у будинку, який належить його родичам. Чоловік свою провину визнав. На сьогоднішній момент останній дає правдиві свідчення щодо обставин скоєння злочину. На тепер оголошено про підозру, а також готуються матеріали про предоставлення останнього до суду для обрання міри запобіжного заходу. Вбивство, стаття 115 Кримінального кодексу України. Сергій Кузьменко став новим міським головою Олександрії. Офіційні результати виборів опублікувала Центральна виборча комісія. Нагадаю, за Сергія Кузьменка свої голоси віддали понад 57% виборців, які взяли участь у волевиявленні 25 жовтня. Ускладнився проїзд кількома вулицями в Кропивницькому через реконструкцію Клинцівського мосту. Транспорт пустили в об'їзд. Водії змушені змінювати маршрути та стояти в заторах у години пік. Коли відновлять проїзд мостом та як вплинула ситуація на графік руху комунального транспорту, дізнавалася Алла Зейферт. Це вулиця Михайлівська в годину пік. Затори в центральній частині міста останнім часом стали звичними. Кропивничанин Павло Мазур працює таксистом. Через ускладнення руху зранку та ввечері вимушений намотувати зайві кілометри. Якщо випадає на цю перспективну і на Кірова, то я стараюсь взяти подальше, тобто через, скажімо так, Шевченка, якщо вже і дуже, щоб не стояти в пробках, то беру аж через Полтавську, через Ангел, потім по Чекаленко і так, тобто якщо треба в ту частину міста. А якщо доводиться тут на сільпо там чи кудись, то приходиться стояти в пробках.
Із вересня центром проїжджає більше транспорту через ремонт мосту біля авторинку. Споруда була у вкрай незадовільному стані. Проєкт капітального ремонту розробили в міській раді і подали до облдержадміністрації. Там його включили до дорожньої програми. На 90% проєкт профінансували з обласного та на 10% – з міського бюджетів. Всього майже на 25 мільйонів гривень. Станом на сьогоднішній день роботи виконуються згідно графіку і плану встановленого. Що стосується незручностей для водіїв, то в перший же день перед закриттям руху підрядною організацією, яка виконує роботи по капітальному ремонту мосту по місту Кропивницькому, не тільки в центральній частині міста, а й безпосередньо, де проводяться роботи, були встановлені всі дорожні знаки, інформаційні пано про попередження змін руху тимчасових по місту Кропивницькому. Рух ускладнився не лише через реконструкцію мосту, а й через збільшення кількості автомобілів у цілому, впевнений водій таксі. У нас город как бы маленький, но пробки это уже стало систематически. То есть количество машин увеличивается и от этого никуда не убежать. А связано с этой, конечно, тоже мост немного, вот эта часть города парализована в часы пик, получается, когда із-за моста. Його думку розділяють і на комунальному підприємстві «Електротранс». Затори через реконструкцію мосту – не основна проблема в русі автобусів і тролейбусів, запевняє директор підприємства Олександр Луценко. Це не впливає на графік руху транспорту, так як ми підлаштовуємося, було сплановано. Більш турбує те, що на вулицях стало більше транспорту. Це зрозуміло, що люди виїхали своїми машинами, і вони не завжди ведуть коректно себе відносно до громадян. Банського транспорту не пропускають, не дають виїхати. Проблем з графіком, виконання графіку ми не маємо. Об'їхати місце реконструкції можна вулицями Михайлівською, Верхньою Перемською, Великою Перспективною, Гоголя, Покровською та іншими прилеглими вулицями. Орієнтовний термін закінчення ремонту – 31 грудня цього року. Алла Зейфер, Сергій Баранюк, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Порушення на близько 3 мільйони гривень зафіксували дві камери протягом місяця у Кропивницькому. За цей час дозволену швидкість водії перевищували понад 12 тисяч разів. Нагадаю, на початку жовтня комплекси встановили на вулицях Холодноярська та Бобринецький шлях. Працювали вони у тестовому режимі, тож водії штрафів не отримували. Незабаром у Кропивницькому планують встановити 3 таких камери фіксації. Якщо б це в грошовому еквіваленті, було б близько 3 мільйонів гривень штрафів. Більше, звичайно, у нас показує на вулиці Холодноярівській, тому що там і трафік автомобілів вище, і трошки інші умови. І вже ми маємо бачення того, як працюють ці системи, маємо їхні недоліки і якісь, можливо, плюси в роботі тої чи іншої системи. І буде складена тендерна документація, ми розпочнемо процедуру закупівлі даних комплексів для міста Кропивницький. Нові позашляховики для ліквідації наслідків ДТП отримали 3 підрозділи рятувальників Кіровоградщини. Спецавтомобілі передали надзвичайникам Малої Виски, Бобринця та аварійно-рятувального загону спецпризначення управління. Позашляховики мають сучасне гідравлічне рятувальне обладнання, радіостанцію, первинні засоби пожежогасіння та мобільну освітлювальну установку. Також укомплектовані бензопилами і пневматичними підйомними подушками. Це дозволить забезпечувати швидке та ефективне реагування саме на ДТП, адже САРМи оснащені усім необхідним обладнанням для ліквідації наслідків аварії та для допомоги постраждалим. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода найближчими вихідними. Не перемикайте. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. 7 листопада буде хмарно з проясненнями без опадів. Вночі та в першій половині дня вже традиційний туман. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду, місцями пориви. По області температура повітря в день становитиме 7-12 градусів, вночі опуститься до 2-4 градусів тепла. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів, вночі 3-5 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину.
Наступного тижня до нас почне затікати повітря арктичного походження, тож чекаємо на перші морози. До нових зустрічей і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».